Отакої ваш прекрасний прес перетворився на величезний пивний живіт. Ви скажете, не п'єте пива, а живіт все одно росте. Правильно, ваша підтягнута талія перетворюється на черево, що вивалюється штанів. Причина – споживання надмірної кількості калорій. І неважливо, де вони містяться – в алкоголі, солодких напоях чи величезній порції їжі. А от наслідки від такого свята живота невтішні. Атеросклероз, тромбоз, інсульти, інфаркти, ішемічні захворювання серця. І так далі. Ми можемо об этом говорити просто безконечно. Чудодійного способу позбутися пивного живота не існує, окрім уваги, споживання меншої кількості калорій та інтенсивних фізичних вправ. Найперше і найголовніше – контролюйте своє харчування. Алкоголь, як правило, збуджує апетит. Більше того, закуска до пива зазвичай дуже калорійна. Наприклад, піца, кури, гриль та інші смажені та копчені продукти. Нам дуже складно достучатися і об'яснити, що організму плохо, йому некомфортно, йому десь там неуютно, да, і йому потрібно трохи допомогти. Ні, чого не розумію, як-то я не вип'ю пива там 2 літра, що це? Заняття аеробікою, біг, плавання, їзда на велосипеді, теніс вважаються найкращими вправами для зменшення жирових відкладень в організмі. Животик, він може, в общем-то, наростіться за, наверное, 4-5 місяців, як от процес такий лавинообразний. А от убрати його, ох, убрати. Ну, над цим треба працювати. Ось кілька дуже простих і дуже ефективних вправ. Під час вдиху максимально втягуємо живіт, а на видиху розслаблюємо. Нічого складного, правда ж? А результат вражаючий. Або ж ставимо ноги на ширину плечей, трохи згинаємо їх в колінах, руки перед собою і різко повертаємося вліво. А тепер вправо. І ще один дієвий спосіб знищити ваш животик – закохатися. Недарма в народі кажуть «сохнути за кимось». Досвід показує, що сохне не тільки душа, але й тіло. Це почуття сушить. Ой, як сушить!